Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлю я, Есміра Інзик. За прогнозами метеорологів, в Україні пануватиме хмарність, очікується сніг. На півдні та заході можливі дощі зі снігом. Температура повітря стрімко знижується і коливатиметься загалом у межах від 7 градусів морозу до 5 помірного тепла. Переважатиме поривчастий північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України, як обіцяють метеорологи, очікується малохмарна погода, але також можливий сніг. Загальна температура повітря коливатиметься від 1 до 7 градусів морозу. Термометри у Вінниці покажуть 1-3 нижче нуля. У Кіровограді та Черкасах протягом дня ртутні стовпчики зафіксують мінус 5, мінус 7. Переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні за метеопрогнозами пануватиме хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від мінус 1 до плюс 4. Отже, термометри у Запоріжжі та Миколаєві покажуть 1-3 градуси нижче нуля. У Сімферополі очікується плюс 2, плюс 4. У Херсоні та Одесі вдень має бути від 1 до 3 градусів морозу. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Хмарність очікується на сході України. Також синоптики обіцяють сніг. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 5 до 7 градусів морозу. Термометри у Дніпропетровську покажуть мінус 5, мінус 7. У Луганську, Донецьку та Харкові протягом дня ртутні стовпчики триматимуться позначок 5-7 градусів нижче нуля. Переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Хмарну погоду обіцяють метеорологи також західним територіям України. Можливі опади дощі з мокрим снігом. Температура повітря коливатиметься загалом від мінус 6 до плюс 5 градусів. Отже, термометри у Львові та Івано-Франківську зафіксують 0 градусів. В Ужгороді очікується плюс 3, плюс 5. У Луцьку та Рівному має бути від 4 до 6 морозу. У Тернополі та Хмельницькому вдень очікується мінус 1, мінус 3. І близько 0 градусів покажуть термометри у Чернівцях. Переважатиме північний вітер 5-10 метрів за секунду. Сніг очікується на півночі України. Також по регіону можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься від 5 до 7 градусів морозу. Отже, у Києві, Житомирі та Чернігові протягом дня очікується мінус 5, мінус 7. У Сумах має бути від 5 до 7 градусів нижче нуля. Переважатиме північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду. У Полтаві у вівторок, 29 грудня, за прогнозами синоптиків, очікується хмарність, можливі прояснення, також сніг. Температура повітря знизиться і становитиме по місту вночі 5-7 градусів морозу. Вранці має бути мінус 3, мінус 5. Вдень та ввечері термометри зафіксують 5-7 нижче нуля. Відносна вологість повітря буде у межах 83-90%. Переважатиме поривчастий північно-східний вітер зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. До Нового року залишилося декілька годин, і всі ми в очікуванні подарунків. Особливо з нетерпінням чекають святкових сюрпризів діти, а дитинство буває лише раз у житті. Тож святкового настрою та щедрого Нового року! Я з вами прощаюся до нової зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».